середмістя австрійської столиці. Тут у Відні свої головні офіси мають чимало міжнародних організацій. Неподалік і Шенбрун – імператорська резиденція. За хвилин 10 неквапливої ходи – вулиця Пенцінгер. І у 72-му будинку проводять подію, яка, здавалося б, мала бути важливою для України. Міжнародний саміт «За мир в Україні». Так організатори назвали цю подію. Утім, офіційно нашу країну туди ніхто не запросив, ба більше. Посольство України цей так званий мирний саміт нещівно розкритикувало. Українські дипломати повідомили, подія цілком у дусі російської пропаганди. Можливо, проросійська конференція, що була заявлена як міжнародний захід «За мир в Україні», відбулася у Відні. Але вона проводилася десь у підвалі або в саду. Головне, ми боролися, наші аргументи були почуті. В результаті австрійська спілка профспілок відмовилася надавати приміщення проросійським пропагандистам, багато австрійських політиків та експертів відмовилися в участі в заході. Журналістці Маріанні Присяжнюк вдалося потрапити на цей саміт у Відні. Каже, українським медіа ні організатори, ні учасники не були раді. Дехто навіть ховався від камери. Маріанна розповідає, наслухалася там російської пропаганди. Вони істерично вимагали всадити Україну за стіл переговорів. Це дуже відчувалося, що прямо от терміново зараз, поки нічого не сталося, я не знаю, що їх так злякало, можливо, теж український контрнаступ. Вимога оцих посіпак розділити відповідальність за воєнні злочини, які вчиняє Росія в Україні, між так званими акторами, яких вони бачать за столом переговорів. Незалежна аналітична платформа Vox Ukraine до молекул розібрала цей саміт. Фахівці дослідили, хто організовує цю подію і хто її фінансує. Серед них – низка організацій із західних країн, але ниточки ведуть у зворотньому напрямку. Одним зі спонсорів саміту є американська феміністична організація Women for Peace. Насправді вона підігрує російській пропаганді. До прикладу, виступає проти російського вторгнення, але каже, що війну спричинило розширення НАТО та агресивний підхід Заходу. Також співзасновниця Медея Бенджамін видала книгу «Війна в Україні. Набуття сенсу безглуздого конфлікту», у якій описала, як США та НАТО спровокували війну. Під гучними заголовками «Нічого не виправдає Росію за її напад» організація повторює типову російську риторику. Революцію гідності називає державним переворотом, підтриманим США. Та виправдовує анексію Криму тим, що на псевдореферендумі переважна більшість голосів була від етнічних росіян. Серед організаторів саміту – Альянс «Дій за мир». Ця організація просуває ідею нейтралітету, а ще співпрацює з так званим українським рухом пацифістів. Зокрема, з Русланом Коцабою, саме тим, який має обвинувачення у державній зраді. Коцаба був засідником на медведчуківських телеканалах. Договорився до того, що війну Росії проти України назвав громадянською. А з початком повномасштабного вторгнення опинився у Штатах, де й відсиджується. В одному з останніх відео так званий мирний саміт у Відні Коцаба розхвалив. Є не тільки войовничі люди, які в тому числі в Європі вимагають війни до останнього українця, які хочуть якісь паради на Червоній площі. До програми так званого мирного саміту внесли прізвища принаймні трьох громадян України. У Відень приїхала Карина Радченко. Це дуже важливо – зібрати різні голоси докупи. Це дуже важливо – знайти рішення. Своє рішення на саміті шукав і Юрій Шеляженко. Він також належить до так званого українського руху пацифістів. У січні цього року, за даними видання «Главком», Шеляженко писав, постачання Штатами зброї для України сприяє не закінченню війни, а, цитата, її ескалації. Минув рік злочинної агресії Російської Федерації проти України. Дехто хоче продовжувати війну до нескінченності. Тому ми маємо відмовлятися підтримувати будь-які види війни, і ми маємо старатися усунути всі причини війни. Взяла участь у Віденському саміті і Ніна Потарська. На події виступила онлайн. Закиди українських дипломатів про проросійськість саміту відкидає. А, наприклад, про постачання Заходом зброї до України каже таке. Німеччина, вона зараз вагається. Але ми знаємо, що, наприклад, де виробляється зброя зараз. Для нас це допомога. А для них це в тому числі і заробіток. І в тому числі відомо, що зона інтересів різних країн, наприклад, там для Чехії, передбачається, що її зона інтересів буде Дніпропетровська область. Тобто, а що ми можемо думати далі про це? Які для нас це може нести ризики і взагалі
якщо ми будемо фінансово залежні кожною областю від різних країн. Росія – терористка. Банер із цим надписом напнули українські активісти навпроти будівлі, де відбувався так званий мирний саміт. Українська діаспора Відня повідомила, усіляко противилася проведенню події. Разом із посольством переконували австрійських політиків не приходити на саміт. До нас виходили часто і починали нам розказувати, про що там йдеться. Прийдіть до нас, послухайте. Ми взагалі за мир, ми за Україну. Але, типу, то взагалі не Україна війна, це Америка воює руками України проти Росії та Китаю. Дводенний саміт на вихідних у Відні таки відбувся. Щоправда, похабцям довелося змінювати місце проведення і добряче наслухатися критики. А вже з обіду понеділка офіційний сайт цього так званого мирного саміту перестав працювати. Сергій Барбу, 5 канал.